Бізнес-форум «Історія жіночого успіху від ідеї до бізнесу» у Дніпрі проходить вдруге. Більше сотні бізнес-леді погодились поділитися власним досвідом та історіями успіху, а також дізнатися про сучасні тенденції розвитку підприємництва та обговорити гендерні питання. Исходя из названия форума, это, конечно же, успешные бизнес-леди, которые на сегодняшний момент частично развивают бизнес параллельно, частично это наши участники другого такого же мероприятия, форума, это интернатура бизнеса, то есть это те наши ученицы, которые реализовали свои идеи и уже на бизнес-платформе могут их реализовывать. Мы для себя ставим задачу развивать данное направление и коммуницировать бизнес-леди с похожими направлениями бизнеса в других областях и за пределами Украины, безусловно. Пройшла навчання в інтернатурі бізнесу при обласній адміністрації Ірина. Обрала смачний стартап – кондитерська справа. За 3 роки в бізнесі отримала ще й менторський досвід. Готова вчити інших і сама навчання не цурається. Про свої вироби розповідає охоче і з гордістю. Решила сегодня представить свои, ну, одно из изделий, это шоколадные конфеты корпусные. Вы когда кушаете шоколадную конфету, у нее очень тоненький шоколадный слой и большое количество вкусной начинки. Лариса Зубова створила успішний садовий бізнес, яким керує вже впродовж 20 років. Має клієнтів по всій Україні. Пишається тим, що її продукція конкурує із закордонними брендами на міжнародному ринку. Ідея прийшла разом з тим, коли ідея ландшафтного дизайнера прийшла на територію України. Тогда этого ничего не было, не было посадочного материала, не было специалистов в этой области. И мы решили заняться этим и в течение 20 лет уже этим занимаемся. И никогда об этом не пожалели. У рамках форуму провели виставку товаровиробників. У шоурумі можна побачити та придбати кращі зразки продукції підприємств області, якими керують саме жінки. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.